Нема нічого гіршого, ніж прості. Нема роботи, нічого робити. Все це переживали, але всі ми разом пережили це впродовж весни і початку літа цього року. Втім, в день свята, Дня кіно, мені б хотілося радше говорити, що це була просто перерва. Тим більше, що ми чимало зробили для того, щоб ця перерва продовжилася роботою. Відновлено зйомки, поновлено фінансування пітчингів Держкіно, люди вийшли на вулиці для того, щоб в тому числі знімати кіно і серіали. Крім того, міністерство добилося того, щоб через гранти УКФ ми могли повернути кіношникам ті кошти, які вони втратили впродовж вимушеного простою карантину. Подальшому ми маємо оптимістичні плани. Це і програма розробки концепції загальнодержавного розвитку кіно на 20-25 роки. Долучайтеся, будь ласка, до створення. Це і новий порядок пітчингів, це, безперечно, нове фінансування, а ще реформа галузі кіноосвіти, якої вона конче потребує, тому що нові часи потребують нових талантів, нових викликів. Бажаю вам натхнення, успіхів і вдячних глядачів.